У церкві Святого Духа в Тернополі зібралися родичі, друзі, знайомі та побратими Романа Стецюка. Священники Української греко-католицької церкви відправляють панахиду за загиблим. І віри, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерті прийшов життя. Після цього бійця відвозять на Миколинецьке кладовище. Провести в останню дорогу військового прийшла його класна керівниця Наталія Гандій. Коли постала загроза, така військова загроза, одним з перших кинувся в цю професію і бачив своє служіння тільки в тому. Ви знаєте, вчора себе зловила на думці, що, напевно, це як той молодий лицар України, вірний захисник нашої вітчизни, найкращий. Тому що всі ті позитивні хлопці, всі хороші, захищають нас своїми тілами як щитом. На кладовище також прийшов товариш загиблого Сергій Синюк. Чоловік каже, вони разом займались легкою атлетикою. Таких людей дуже мало на час, і завдяки їм ми зараз живі, ми зараз тут. І треба пам'ятати, що вони гинули за нашу землю, за те, щоб ми були вільні. Це один із ритуалів поховання військовослужбовця – обгортання труни прапором України. У цей час лунає державний гімн. Поховали бійця на Алеї Героїв поруч з іншими загиблими в російсько-українській війні. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.